Вишукані та сміливі прикраси патріотичного характеру виглядають доречно з будь-яким вбранням. Сьогодні ви в цьому переконаєтесь, тому що до нашої студії ми запросили Катю Войт, чудову виконавицю, чудову авторку таких прикрас, які вже є у нашій студії, і майстриня, засновниця бренду прикрас ручної роботи. Катя, раді вас бачити сьогодні у нашій студії. Дякуємо, що прийшли. Доброго дня, Юля, і доброго дня, шановні глядачі. Ми маємо змогу зараз насолодитися тими витворами, які ось тут лежать. Вони мають дуже такий особливий характер. Можна сказати, що вони і патріотичні, і українські, і є елементи національного такого надбання. І в тому ви взяли таке для вас найкраще, так? Щоб зробити їх. Я не можу сказати, що це найкращі мої вироби, тому що зараз такий час, от я готуюся до виставки в Дортмунді, яка відбудеться, там наші дівчата зорганізували цей фестиваль для того, щоб зібрати кошти на допомогу, на благодійність. Тому я, що мала, то принесла вам для того, щоб ви могли показати, а скоро вони відправляються саме туди. Дякуємо, що вийшли це зробити, бо я розумію, що у майстрів, особливо у таких митців, в яких все зразу розбирають, неможливо просто зібрати колекцію і принести до студії, щоб це показати. Але тут нам пощастило, можна сказати так, і ми тепер маємо змогу це подивитися ближче, ці всі роботи. Які ідеї ви вносите і що хочете залишити, щоб зрозуміло було, що це і українське надбання, і ваш особистий бренд, Каті Войт? Ви знаєте, сказати, що це якось відбувається спеціально, от я там запланувала собі, щось там намалювала. Особливо от зараз такий час, що ось воно десь промайнуло, і треба це одразу втілювати. Тому що те, що йде за покликом серця, тим більше, знаєте, прикраси змінили своє призначення. От, наприклад, на цьому стенді це такі більш, знаєте, більш такі тваринні мотиви, листочки, квіточки, а на цьому вже зовсім інша тематика. Тому що, якщо я спочатку робила прикраси більш для стилістики, щоб там доповнити щось, підкреслити, то зараз я можу сказати, що прикраси роблять таку справу, як підтримка навіть. Це такі символи, ну от як україночка там, або калинка, або пташка, яку я бачила там на рушничку, або якийсь там старовинний, вишивка старовинна була, і я її відтворила. Тому я думаю, що прикраси просто стали таким більше оберегом, може бути. Можна так сказати. У вас, на вас зараз, на вашій ось стороні вашого піджака. Настільки гарно, настільки вишукано виглядає та україночка. Так, це так, вінок так. Такий чудовий український. Так, так. Можна його комбінувати з будь-якими кольорами, тому що він насправді такий нейтральний і відображає нашу українську символіку. Так, саме тому от червоний колір, зелений колір, це по-перше, поєднання щось природного. Ми коли несемо букет квітів, то він завжди жінці пасує, а коли ці кольори присутні у вбранні, або вони підійдуть будь-якому. Тому я думаю, що це не тільки цей оберег і прикраса може бути. Дуже зараз популярні жовто-блакитні кольори, тому що це так відображається Україна обов'язково. Так, так, так. Люди стараються щось до свого гардеробу доповнити і внести якусь отаку от символізацію України. Угу. Чи є щось у вас подібне? Обов'язково. Я не могла все одразу взяти, ну, щоб зайвого не було в кадрі, але в мене зараз прикраси, якщо не в українській тематиці, то, наприклад, там якісь ланцюги, які зараз в тренді, в моді, то вони вже з використанням кольорів там і жовтого, і блакитного, і щоб вони були і модні, щоб це було приємно носити, але згадувало наші саме кольори. Тому це і браслети, це і ось такі, наприклад, там то сердечки, наприклад, то ось такі підвіски в вигляді пташок. Пташка, яка вона жовта з блакитними крильцями, неймовірна. Я не знаю, як називається ця пташка. Можливо, вона така більш схожа на придуману. Так, вона така
як придумана, але це, знаєте, така ластівка надії, я би сказала. Ластівка надії, да. Як чудово це звучить. І людина, яка буде носити такий ланцюжок, наприклад, так, з такою прикрасою. Ланцюжок, брош. Я трошки навіть перебудувалася, десь я стала робити, бо дівчата просять, не всі носять броші, або незручно, якщо вони там з маленькою дитиною, то це може бути брелок, тобто просто виконано в моїй техніці, але так, щоб воно нагадувало таке сердечко, ось це жовто-блакитне, тільки що ми бачили на екрані, настільки воно лаконічне, настільки воно гарно вписується, і просто можна носити його де завгодно і як завгодно, і тут вже просто зрозуміло, що така от символіка, вона відображається в такому великому серці так щирості України. Так, я, до речі, у цих україночок дуже багато, ви знаєте, коли було вже 50, я їх намагалася рахувати, але коли вже більше 50, я перестала рахувати, і в мене більша частина живе за кордоном, тому що багато моїх замовниць поїхали, багато просто одна у одній побачили, і для них це зв'язок з нашою країною, це зв'язок, це надія, що на повернення, деякі, наприклад, там на початку я відписувала, що дівчата, я не можу зараз зробити ваше замовлення, тому що ну і руки тремтять на початку там війни, я кажу, можу вам, наприклад, повернути гроші, або там ви почекаєте, жодна дівчина не відмовилася, і в мене навіть була така, знаєте, коробочки складені, коли я вже їх там вишила, я їх склала, і ось потихеньку там одна, а я вже повернулася, я ту коробочку відіслала, ще одна, і до речі, коли вона отак зменшувалася, то для мене щастя велике було, теж для вас, було щастя. Так, а так. Я зараз покажу ближче чудову роботу, ну от подивіться, як вона, по-перше, як ви оформлюєте, ну неймовірна просто вишукана виходить робота. Це така чудова прикраса, вона складена з декількох варіантів. Ми бачимо, що тут є і камінці, тут є і пайетки, і тут є бісер, і все це так оздоблено гарно, і оформлення. Це дуже важливо, щоб жінка мала можливість подивитися, як воно в коробочці буде виглядати, наскільки воно гарно. Теж такі спокійні, дуже поєднані між собою кольори. І це теж приваблює в таких роботах. Я, знаєте, коли дивлюсь на ці роботи, от на ваші, мені здається, що тут важко сказати, що це ручна робота. Вона настільки тонко виконана. Таке враження, що тут вже все підібране. І коли дивишся на зворотній бік, ну от кожну роботу дивишся зі зворотнього боку, аби зрозуміти, наскільки автор може все чітко спланувати і як зробити охайно. І тут просто нема до чого навіть причепитися, тому що ну просто все ідеально. Ідеально. Дякую. Катя, ну це, мабуть, результат сумлінної праці багатьох років, так? Ну, я, до речі, почала займатися саме після переїзду із Донецька. В мене ця ситуація – це повернення до тих подій. І саме створювати прикраси я почала от після виїзду із Донецька в 2014 році, тому в цьому році це 8 років. І, до речі, у цьому кольє 8 років. Це кольє-вишиванка, яке зробила в 2014-му. А, Катя, це знаєте, символічно. Такий раритет. Знаєте, як виходить символічно показати. Я дуже хочу показати усім нашим глядачам таке чудове кольє в українському стилі, виконане Катєю Войт, і воно символічно з'явилося після переїзду до це Дніпра. Це перше. Це найперше. А подивіться, наскільки воно чудове. Воно справді має таке от розгалуження з українською тематикою. Ми бачимо, що тут і сам узор, і саме наповнення, оцей червоний із синім, і сама тематика цього виробу, вона справді, вона унікальна. Вона схожа на ті прикраси, які носили колись іще в стародавній Україні, носили наші дівчата, так? Так, і, так. І це все, ну навіть, я не знаю, як ви це змогли повторити, ну не повторити, ні, це ваше вже це бачення. Це таке сучасне втілення і, може, моє бачення, щоб це можна було носити в сучасному житті.
Дуже гарно, дуже гарно. З блузкою, з джинсами, тому от мені дуже хотілося. І саме після цього я вирішила, що я піду на першу виставку. І отак виставка за виставкою. І тепер створився свій бренд. Так, створився свій бренд. Кать, такі от як роботи, якось ця, в українському стилі, в українській тематиці, а вони зараз запитані найбільше чи ні? Ви знаєте, ні. От великі прикраси відійшли десь декілька років тому, тому що світ змінився. Він став більш таким швидким, тому я навіть там навчалася в стилістиці, і щоб зрозуміти, як прикраса може доповнити, зробити з одягу ансамбль. От. Тому прикраси дійсно були великі, зараз вони змінюють своє, ну, якби, свій вигляд. Я просто, знаєте, завжди, коли дивуєшся, коли люди знаються на моді, знаються на стилістиці, і вони вміють і знають, як зробити сучасне виконання цієї роботи, то вона ще більш запитана стає. Хочеться бути модним, хочеться бути сучасним, і це ж добре, що ти можеш носити, що ти можеш бути завжди в тренді. Так. Це зараз така потреба часу. І дівчата, і молоді, і трохи старші, вони всі хочуть виглядати в сучасному розумінні так, аби їх зрозуміли і за кордоном, і тут, і щоб це привертало до себе увагу. Так. Я просто бачила, я зараз слідкую за деякими нашими, там, наприклад, дизайнерами, і мені дуже подобається, коли втілюються елементи нашого візерунка в сучасних речах, або поєднання, наприклад, вишиванки з джинсами, так, щоб це можна було носити на повсякденному житті. Це буде і стильно, і красиво, тому от саме брош, саме отакі прикраси, вони можуть вдягатися і з блузкою звичайною. Біла блузка є у кожного, одягається, і ти вже в контексті такого національному. От. Тому я думаю, що за цим майбутнє, тим більше, що ми будемо прославляти нашу Україну, і це буде багато часу в тренді. Так, доречно, дуже доречно зараз. Катю, з приводу матеріалів, я дивлюся, що у вас якісні, дуже високоякісні матеріали ви використовуєте. Чи є зараз доставки, чи є безперебойне виробництво, чи можете ви десь брати те, що вам потрібно для роботи? Так. Десь на початок війни це питання зовсім не, ну, воно навіть не виникало. І творити неможливо було, і всі просто завмерли в очікуванні, що відбудеться. Але що мені дуже подобається, що, наприклад, зараз, ну, може, 90% постачальників вже працюють. Це вузька досить галузь така, тому там якісь маленькі такі підприємства або сімейного типу, або це зовсім там дві дівчини щось розуміються. Тому вони практично всі відновили свою роботу, викладають, кажуть, дівчата, ми для вас привезли там нові паєтки, чи там нові якісь там канітель. Ну, і це дуже, дуже мене радує, як майстриню, і мені є кому замовляти, але треба терміни враховувати. От. Ну, я думаю, що дівчата молодці, будуть майстриням і далі їх снабжати класними і якісними матеріалами. Що зараз взагалі дивує весь світ, що українці настільки зібралися, не зупинилися, продовжують робити усе, що вони можуть. Так. І навіть в деяких випадках навіть те, чого не можуть, але роблять все одно. Так. І це справді говорить про те, що ми відбудуємо. Так? Якщо навіть щось там десь, ну, зараз ми маємо якісь проблеми, так, десь з постачанням, десь ще з чимось, то все одно ми зможемо багато сил витратити. Вони є. І в нас такий серйозний резерв, десь, можливо, він ще нашими пращурами десь був, і ми його тримаємо. Ну, я думаю,
безперечно. Я навіть слідкую за моїми знайомими, з якими співпрацюю, з якими були колаборації, це бренди одягу. В нас дніпровські прекрасні бренди, там і Момат, і Тільняшка, і ну, багато хто. Приходили, вони... до речі, до нас у студію, ми знаємо так? Також, звичайно, о, це прекрасно, знаємо цих людей, вони працюють і зараз, дуже так. Красиві речі, і дівчатам це потрібно, як би не було, це те, що нас тримає, як жінок, оця краса, і хочеться до цього тягнутися, і це витягує нас з якихось, може, там випадкових ям, да, таких. От, тому я просто впевнена, що все буде добре. От. Кать, ну і наостанок хочеться почути побажання для усіх українців. Угу. Хочеться, щоб ми справді були однією цілісною нацією, щоб ми робили добро один одному, не заздрили, не думали, що ось якось воно там у сусіда, а просто були разом і розуміли один одного, і поважали один одного, були толерантними завжди. Так, ну, в принципі, всі слова ви за мене сказали, тому мені тільки, знаєте, як хочеться доповнити, що треба триматися. Ми тримаємося і тим робимо ближче нашу перемогу. Тому всім гарного дня, віри в майбутнє, віри в нашу Україну. І ми переможемо, ми вже перемагаємо. Я вам дуже дякую. Катя Войт сьогодні була в нашій студії, чудові роботи принесли з собою. Дякуємо, що це змогли зробити. Сподіваємося, що на виставці вони розкупляться всі зразу і ті гроші підуть туди, куди потрібно. Так, ви допомагаєте нашим солдатам зараз. І це все настільки нас може зараз підсилювати, давати нам можливості для того, щоб ми об'єднувалися і, звичайно, йшли швидше до перемоги. Катя Войт, будемо раді бачити ще вас у нашій студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.